Друзі, всім привіт! Я дедалі частіше зустрічаю в соціальних мережах таке запитання: якщо я маю піврічну візу і вона в біометричному паспорті, чи потрібно мені виїжджати на Україну і заїжджати знову, чи можна лишитися, щоб допрацювати ще 90 днів по цьому біометричному паспорту? А перед тим, як ми розпочнемо, я хотів би вам порекомендувати сервіс для переказу грошей на Україну TransferGo. Я користуюся ним сам уже більше як півтора року. І чому він вигідний? Тому що ви переказуєте гроші без комісії, переказ триває до 3 днів. Так, і плюс, якщо ви перший раз переказуєте гроші, використовуючи промокод, який буде описаний під цим відео, ви можете отримати бонус в розмірі 10 фунтів стерлінгів. При умові, якщо перекажете більше 50 фунтів стерлінгів. По курсу ви можете собі подивитися, скільки це потрібно переказати злотих, щоб отримати цей бонус. Ну що ж, поїхали. Я вам буду розповідати історію, яку я пережив самостійно. Тобто в мене була піврічна віза в біометричному паспорті. Ну і звичайно ж хотів би додати, що немає різниці, яка у вас віза польська. Вона рахується так само, при умові, якщо вона закінчилася в біометричному паспорті. Так? Ну що ж, я мав піврічну візу. І вона була в біометричному паспорті. Я повністю використав цю візу, тобто 180 днів, наскільки була вона в мене відкрита. І відразу лишився по біометричному паспорту без виїзду. Перед цим, звичайно ж, я надіслав листа до Стражгранічної, так, і з колегами. І вони мені дали відповідь через 15 днів, що можна залишатися. Вони там вислали низку правил всіх, абсолютно, щоб я більше не писав, так. І там було описано, що українець може, використавши піврічну візу, залишатися на той термін по біометричному паспорті, який у вас є доступний. Ну і я довірився їм і залишився. Ну і на 89-й день я вже поїхав на Україну. Проходив я пункт медика, так, там де пише перехід. І мене Стражгранічна відразу попередила, що в мене залишився один день по безвізу. Ну, звичайно, я сказав, я знаю, дуже вам дякую, і попрощався. Все, більше ніяких запитань до мене не було. Де я був по безвізу, що я тут робив і так далі. Подивилися на українському кордоні сумку, і я собі пішов спокійно і поїхав другу візу відкривати. Тому, якщо вам рекомендують виїжджати і заїжджати, ви втратите просто гроші. Послухайте мене і зекономите собі якусь суму, тому що, не знаю, залежно звідки ви будете їхати, потратите ви немало. І потратите час, за який ви можете заробити грошей. Так? Дуже вам дякую, що дивитеся мої відео. Прошу, будь ласка, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам допоможе. І якщо хочете допомогти ще іншим, прошу зробити репост цього відео. Також підписуйтесь на канал. Адже я стараюся публікувати тільки ту інформацію, яку я пережив самостійно, або ж пережили мої друзі, колеги, і я це бачив. Дякую за перегляд. Побачимось.